Холодно, я не буду в цьому році купатися. У січні всі пересічні православні християни відзначають два свята. Це Різдво Христове, а також Водохреще. У Нових Санжарах освятити воду і скупатися у крижаній річковій водичці зібралися на центральному пляжі селища. Зараз священник проводить освячення води, а потім всі бажаючі окунуться у холодній крижаній зимовій ворсклі. Всяк час і на віки віки. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди сіси наповняєш, скарби добра і життя подателю. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, ладико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Вітаю всіх зі святом Богоявлення і Хрещення Господнього. Хай Господь через освячену воду подає вам свою милість, очищувальну силу, і щоб ця сила відганяла все нечисте від ваших домівок і від вас і зціляла ваші душі. Я прошу відчуття, бо ви так браво покупалися, стоїте, не одягаєшся. Так нам не холодно. Саме душі ноги померзли, а отут гарно. Часто купуєтеся? Ні, перший раз. Перший раз. Так, перший раз. А як навожилися? Та мовчки. Ну, тобто погода сприяла. Назад не вертатимся, бо ми вдаля приїхали. Рішили раз приїхати. Звідки аж приїхали купатися? Треба не зробити. Назад ніколи вертатимся. Вже ж приїхали. Вітаємо вас. Дякую. Хочеться побажати і новосанжарцям, і всім Україні здоров'я і миру. Дітям наших щасливого майбутнього. А нам усім Божої благодаті. Всіх зі святом. Сьогодні дійсно чудове свято. Ми старалися зробити, щоб воно було приємним і для новосанжарців, і для гостей. Я думаю, що нам це вдалося. Багато чаю наварили? Наварили, так, да, багато чаю. Чай дуже добрий, називається закарпатський. А пригощаємо ще лимон, конфети, сахар даємо, роздаємо. І пригощаємо. Людей дуже багато. Ну що ж, як ви бачите, погода, якщо враховувати, що сьогодні середина зими, 19 січня, напрочуд тепла, купальщики задоволені, сонечко гріє, всі виходять після купання в воді і гріються, навіть не одягаються, всі з гарним настроєм. Вітаємо вас зі святом, всього найкращого і до нових зустрічей! І не забуваємо повторювати такі речі. Перше, підписуємося на канал. Друге, ставимо лайк. Третє, розповідаємо друзям.